Це вже четвертий рік поспіль, 1 вересень проходить без квітів, як власне і всі інші дійства, які відбуваються в нашій Чернівецькій гімназії номер 5. Сказати, що це було якось придумано чи надумано, це серце підказало. Тому що коли Україна в вогні, то чи варто витрачати батькам кошти на квіти вчителям? Краще їх спрямувати на благодійність. І це дає нам можливість боронити Україну ось тут, на мирній території, допомогти воїнам не тільки матеріально, не тільки зміцнити їхню обороноздатність, дати їм можливість відчути, що тут, на мирній Україні, є маленькі янголи, які їх оберігають. В час такої агресивної і підлої війни працювати на смітник – це, ну, негоже, певне. Ми спрямуємо ці всі кошти в одне русло – це допомога українській армії. І, як відомо, з кожного по ниточці обідному сорочки. Таким чином ми вже з року в рік продовжуємо підтримувати наших вояків, які боронять наш тил там на сході, за що їм велике дякую. Ми ще маленькі діти, але ми якось хочемо допомогти бійцям, які захищають нас від ворога. Ми можемо проявити любов до вчительки не тільки тим, що ми даруємо їй квіти, а й нашими знаннями та нашою хорошою поведінкою. Ну, краще ці гроші віддати на волонтерство або допомогти нашій армії, ніж покупати квіти, які все одно колись і пропадуть, а гроші все-таки не пропадуть уже. Вчителі так знають, що ми їх любимо, обожнюємо, шануємо, поважаємо. Тому наша вся любов і шана проявляється не в квітках, а в нашому ставленні і повазі до них.